Змінити колір рідини, доторкнутися до блискавиць чи луснути бульбашки із вуглекислого газу. Для франківських дітлахів влаштували унікальне наукове шоу «Світ на дотик». Усе відбувається у справжній лабораторії. Під пильним наглядом наставників малеча експериментує із сухим льодом. Якщо тримати долоні відкритими, кожен з вас може потрогати вуглекислий газ. Дайте ще чуть-чуть. Що, звісно. А тут він білий, а коли так, то ви його не бачите. Чому він... Тут немає нудної теорії чи складних термінів. Про дорослі і серйозні явища говорять по-дитячому просто. І обов'язково все сказане супроводжують дослідами. Діти про вуглекислий газ чують змалечку, з початкової школи буквально. А так, щоб дійсно можна було його потрогати, провести з ним якийсь цікавий дослід, цього, на жаль, у нас в освіті поки що немає, тому от ми стараємося їм це показати. Малеча буквально юрмиться біля наставників. Про все, що побачили, розповідають із неабияким захватом. Я щойно брав у руки вуглекислий газ, доторкнувся до монеткою до замороженого вуглекислого газу. Так, мені це подобається. Тому що тут цікаво, я тут вивчаю багато нового. Також ми робили хімічні досліди. Якщо додати кислоту в кольорову воду, вона стане такою звичайною, прозорою. Я такого ще не бачила. Секрет такого успіху, розповідають організатори, у атмосфері. Вона клубна і жодного натяку на уроки у стандартній школі тут немає. Такий підхід обрали спеціально, щоб зацікавити дошкільнят та вихованців старшої школи біологією, фізикою і навіть хімією. Дуже стрімкий розвиток технологій, і діти дуже багато сидять в своїх планшетах, і їх дуже тяжко чомусь зацікавити, особливо, знову ж таки, наукою, навчанням і так далі. Якраз з цього ми і вихопили цю ідею зробити навчання дуже цікавим. Щоб воно давало, знаєте, так званий вау-фактор. І саме це дасть дитині змогу зацікавитися, найголовніше в школі, дійсно дуже важливими в наш час науками. Заняття у дитячому науково-пізнавальному клубі проводять двічі на тиждень і кілька разів на рік влаштовують подібні шоу, щоб зацікавити якомога більше маленьких учнів. Наталія Лозовик, Сергій Попович, телеканал 402.